На українських вулицях хаотично роздають повістки. В армію загрибають абсолютно всіх. Міф чи правда? Сьогодні ми розберемося, кому справді можуть дати повістку, ну а де банальна, дешева російська пропаганда та ІПСО. Друзі, мене звати Олена Курбанова, ви на YouTube-каналі Курбанова Лайф. І зараз я буду розбиратися із тим, чи справді і кого саме можуть призвати під час мобілізації до Збройних сил України. Це, без перебільшення, одна із найскандальніших тем останнього часу. Ви постійно пишете мені у коментарях із проханням відреагувати, пояснити і розібратися. Ну і, звісно, я теж слідкую за тим, як у телеграм-каналах і не тільки народжуються буквально за добу нові й нові телеграм-канали, присвячені тому, як абсолютно всіх в Україні і малих, і старих, і ненароджених забирають до армії, хапають просто на вулицях і тягнуть одразу, навіть не до військкомату, що там вже саджають в потяг, який везе всіх до Бахмуту. Насправді, друзі, у більшості випадків це, звісно ж, російське ІПСО. Все, що треба ворогу, це налаштувати нас із вами проти нашої армії, проти нашої чинної влади і взагалі посіяти так звану недовіру. І, до речі, нас Гурмо Міноборони попереджало, що Російська Федерація, особливо в наступні кілька місяців, активізує свою пропаганду. Але це надзвичайно важливо. Варто пам'ятати, що в нашій країні повномасштабне вторгнення Російської Федерації від 24 лютого. Хоча я впевнена, що кожен із наших глядачів і без мене це прекрасно знає. А відтак, від початку цієї війни, тобто ще в лютому минулого року, під час чи після оголошення воєнного стану, закриття наших кордонів, була оголошена і загальна мобілізація, яка діє по сьогоднішній момент. Тобто, фактично, вона жодним чином не припинялася. Якщо в Росії вони сказали, що ось в них в вересні стартує часткова мобілізація, триватиме вона всього декілька місяців і раптово отак завершиться, спойлер, ні, вона продовжується прихована, то в нас вона триває всі 11 місяців війни. І без перебільшення вже зараз можна сказати, що вона триватиме до останнього дня саме цієї війни. Тому мобілізація відбувається постійно. Це означає, що повістки видають абсолютно всім, чи можуть видати всім чоловікам від 18 до 60 років. Що важливо, зараз соціальні мережі переповнені різними відео. Хоча, коли я кажу переповнені, це означає, що ну максимум, можливо, десятку можна знайти із якихось скандальних речей. Ну, по-перше, дурні вводяться скрізь. Навіть в найбільш досконалених державних українських інституціях все одно знаходяться якісь дивні виконавці, які вважають, що якщо їм поставили якесь завдання, наприклад, привезти до військкомата на перевірку, на узгодження даних якусь кількість людей, то немає значення, де вони їх будуть набирати. Тому ці скандали і виникають. До речі, українська влада ніколи не приховує, не ховає голову в пісок і каже, ну да, дураки, визнає, десь там використовували карету швидкої допомоги, так, з людьми будуть проведені бесіди, і будуть виправлені помилки. Але дуже важливо, ви маєте про це знати, навіть якщо ви не розбираєтесь в законах, не читаєте їх. Зараз справді, під час цієї мобілізації, чоловікам можуть видавати повістки будь-де. Найголовніше – це фізична присутність саме тієї людини, які видають. Все тому, що є в законі прогалини. Кожен момент, який це має бути пора року, день тижня, година робоча, неробоча, вихідний, вулиця, подвір'я, дім – все це не прописано. Саме через ці прогалини і узагальнюється саме поняття, що ось вона мобілізація від 18 до 60 років і повістка може вручатися в руки, найголовніше, але в будь-якому фактично місці, не врегульовано момент, ось має такі наслідки. Про це нам повідомляв і пояснював голова, наприклад, військової адміністрації Києва Сергій Попко. Саме на його слова я зараз і посилаюся, він якраз і підкреслював, що видаватися повістка може бути будь-де, бо це не врегульовано законом. Для того, щоб забезпечити функціонування критичної інфраструктури та держави, деякі чоловіки отримують право бронювання на роботі. Про це я розкажу окремо, але це, знову ж таки, означає, що далеко не всі за різними обставинами і причинами мають пройти якийсь там вишкіл, наприклад, в армії. Та й найголовніше. Повістка ще не означає, чи навпаки,
зовсім не означає, що ви йдете в армію. Тим паче не означає, що ви відправляєтесь на фронт. Ну, по-перше, є поняття узгодження всіх документів. Звісно, в воєнкоматі можуть не знати про ваш стан здоров'я, про різні обставини, що ви стали батьком трьох дітей і так далі, і так далі. Або ви є єдиним опікуном своїх дітей. Все це узгоджується. Ви приходите з документами, їх перевіряють і кажуть, придатен чи не придатен. Це пункт один. Друга історія із тим, що всіх одразу просто із воєнкомату відправляють на фронт. Тим паче це не так. Так, було б круто, якби готували до цієї війни роками і на війну пішли тільки суперпідготовлені військові. Але, на жаль, повномасштабне вторгнення не лишило простору для фантазії, для нас із вами і для нашої влади. Тому всі мобілізовані обов'язково проходять вишкіл на полігонах, вони обов'язково проходять військове навчання перед тим, як відправляються на фронти. Це правило і це стандарт пов'язано із тим, що ніхто не хоче плодити просто героїв, які пішли нас захищати і загинули на фронтах. Звісно, і наша армія, і, звісно, наше керівництво хоче, щоб наша армія, наше військо було якомога сильнішим і підготовленим. Це надзвичайно важливо. Тому знову і знову не довіряйте пропаганді, не довіряйте ІПСО, яке ви можете почути. Ну і далі ми з вами конкретніше і предметніше розберемо історії, які вже якраз зараз з'являються у соціальних мережах, які посилаються з великим задоволенням росіяни, ну і які вимушено змушують деяких українців нервувати. Це якраз історія про те, як публічно видаються ці повістки. Мабуть, важливо розпочати із найсвіжішого, це те, що буквально сьогодні відбувалося фактично у передмісті Києва, у місті Броварах, де в місцевій раді, ну фактично майже в повному складі, видавали повістки. Повістки вручали просто під час засідання. Що важливо, в нас на даний момент підкреслюється, що немає касти недоторканих, що немає політиків, якихось громадських діячів. Ні, абсолютно всі, якщо потрібно, якщо держава потребує вашого фаху, вашої участі, вашої присутності, та й просто вашої фізичної сили, то немає значення, чим ви на сьогоднішній день займаєтесь, до вас можуть прийти і вручити повістку. Як все це відбувалось публічно, зараз побачимо. З метою уточнення облікових даних військовозобов'язаних зараз будуть вручені повістки всім чоловікам, які тут присутні. Почнемо з вас, Ірося. Так, будь ласка. Іванович тут? Немає. Зарко Андрій Олександрович. Будь ласка, підійдіть, чи мені до вас підходить? Він розписався років 10, мабуть, назад. 31. Перше і найголовніше, що сказав представник воєнкомату, він вручає повістку з метою уточнення даних. Ще раз і ще раз. Цих людей, цілком ймовірно, ми потім знову побачимо на засіданні, вони будуть займатися своєю роботою. Можливо, хтось буде відправлений, якраз і долучиться до Збройних сил України. Але перше – це уточнення. Повістку отримали, прийшли і з'ясували всі обставини. Друге, не знаю, я не впевнена, що хтось переживає, панікує, але я все одно вважаю за потрібне сказати, що армія – це величезний і надзвичайно складний організм. На сьогоднішній день, навіть маючи сотні тисяч військових, які поповнили ряди Збройних сил України, далеко, дуже далеко не всі вони знаходяться на фронті. Тому що є чимало інших сфер, так званих обслуговування Збройних сил України. Ви можете бути ким завгодно, ви можете бути в інформаційних штабах, ви можете працювати на тій же залізниці, яка надзвичайно активно використовується для підтримки і забезпечення життєдіяльності нашої армії. Займатися різними господарськими питаннями, ну тобто роботи в
в армії або на фронті більш ніж достатньо. Якщо сьогодні ви були секретарем, айтішником, директором фірми, зовсім не означає, що ви завтра станете гранатометником. Так воно не працює. Це просто для того, щоб ще раз і ще раз розбивати міфи і неправду, яка зараз множиться у соціальних мережах. Ну і, звісно, телеграм-канали – це мій улюблений такий розповсюджувач брехні, одна якась історія, вона одразу перетворюється на якусь загальнодержавну біду. Ще одне відео, яке відверто ми вам покажемо, бо ми не збираємося маніпулювати на цю тему і щось приховувати, це історія, яка трапилася в Одесі, саме там одеські телеграм-канали продовжують публікувати відео, як нібито на вулицях затримують людей, затримують і одразу їх намагаються перемістити в бус. І тут три крапки ставилися в цьому відео, але я повертаюся до свого твердження і своїх слів, що навіть якщо ви сіли в той бус, це ще нічого не означає. Шість чоловік з купини за сумом. Я вже пізно прийшла, я не бачила на мобілізації. Ми цього встигли, наче не плачуть. Резко? Что снимать вообще по всем сетям? Тут из рыбок самую борзую, то есть здоровую, так, где вы так? Тут дуже важливо сказати, що навіть людину, яку посадили в цей бус, везуть до військкомату. При тому, як ви бачите, все це відбувається серед білого дня, є свідки, і, звісно, навіть представники військкомату розуміють, що вони можуть бути зафільмовані, це все може бути розповсюджено, тому єдине, із якою метою можуть забирати хлопців, це вони їдуть, знову ж таки, до військкомату, там вони отримують свою повістку і розписуються в ній. Дуже часто для того, аби вручити повістку, треба перевірити документи. Ну і можна сказати, а я не маю паспорта, а я, не знаю, без водійських прав. І тебе везу для того, аби встановити дані, хто ти такий і так далі. Тобто це все моменти, знову ж таки, з'ясування обставин. І ще раз ми підкреслюємо. В законі, на жаль, дуже багато моментів не прописано. Тому ви спитаєте, а чи законно, що я йду, чи мій чоловік йде по вулиці, і отак просто його можуть посадити в якийсь бус чи вручити документи. Так, все, що не прописано, все вважається законним, тим паче, що його не забирають на фронти. Ще одне відео, яке ми підготували – у Бродах стався скандал якраз теж на цю тему із врученням повісток. І варто не забувати, що і через війну, і через, ну, відверто, можливо, для когось і страх потрапляння до лав Збройних сил України, ми одразу собі думаємо не про героїчні подвиги, а про важкі бої під Солодаром, під Бахмутом. Ми розуміємо всю цю складність і починають в нас, звісно, кипіти емоції. Люди по-різному реагують на те, що їх можуть забрати до армії. От, власне, це відео емоційне, якраз цій темі і присвячене. Викликайте поліцію, телефон, будь ласка, дістаньте звуки. Чому забрали телефон? Я маю право повний знімати. Я як заряджу, то ти... Що ви зарядите мені? Дайте мені телефон. Ти не маєш права військового знімати. Я маю право знімати. Що я не маю права знімати? Ви вивчили хоча б статтю якусь одну-дві? Зараз. Ви маєте знати, я не маю знімати право техніку. Оцей чоловік забрав у мене телефон. Я його робимо суету. Незаконно виписують повістки, незаконно. Дядько писав повістку, добре, він вже пішов. Я вступаюся. Зараз би дядьку повістку вручили. Боже, варто пам'ятати, в нас 11 місяців повномасштабного вторгнення російської армії. Понад 8 років в нас триває війна в цілому. І дати вам гарантію, що сказати, що війна завтра закінчиться, що ваш близький чи близька не потрапить до армії, просто неможливо. Є взагалі такі скептики, які кажуть, що війни вистачить на всіх. Є раціоналісти, які кажуть, що підготовку чи стати частиною резерву має абсолютно кожен. Підготуватися, що йому можуть забрати до армії, чи що треба знати правила елементарні першої допомоги. Тому коли вам здається, що це несправедливо,
і чому саме вашого забирають, чи вашого, то просто пригадаєте, що це війна і це загальна мобілізація, яка не спинялась. Але таких історій просто одиниці. Їх завжди проти нас використовує російська пропаганда, розганяючи і псує, як кожного забирають до армії. Я нагадаю, що ще до повномасштабного вторгнення Скабєєва не гнушалася розповідати про те, як в нас просто з потягів знімали людей і одразу відправляли до Нацгвардії. На цю тему народилися десятки мемів, різних жартів і так далі. І тоді в нас ще не було такої великої скрути і такої шаленої, страшної, величезної війни. Але я вважаю, що варто завжди говорити правду. Мобілізація проходить в нашій країні, і це є нормально. Про це треба комунікувати зі своїм суспільством, яке не дурне, не тупе, все бачить, все розуміє і готове долучатися до захисту нашої країни. Для того, аби не виникали, до речі, ще й політичні скандали. Як не пригадати буквально нещодавні слова секретаря Ради нацбезпеки та оборони Олексія Данілова, який сказав про те, що та яка мобілізація, та які люди, нікого нікуди не забирають. Ну і правда, в нас 11 місяців війни, якими силами ми воюємо, не знаю, тільки Господь Бог та Небесна армія нам допомагає. Звісно, наші військові герої гинуть. Звісно, вони отримують поранення. Звісно, фронт надзвичайно динамічний і кількість людей безкінечно потрібна. Але, тим не менше, Данілов сказав те, що сказав, ну і виник ось такий собі скандал із представниками монобільшості. Один із депутатів «Слуги народу» вирішив поставити Олексія Данілова на місце. Є ось такий допис від пана Мазураша, який написав про те, що які ж брехливі, фальшиві і брехливі у нас посадовці, або, може, ізольовані, відірвані від реалії. Тому що Данілов якраз заспокоював з приводу мобілізації і назвав всі ці відео фейками. Хоча були офіційні повідомлення і від Наталії Гуменюк, яка казала, ну да, є от такі дурні випадки з використанням, наприклад, карети швидкої допомоги. Іншими словами, все, що потрібно, це гарна комунікація між Генштабом, між Міноборони, представниками влади, які вийдуть і пояснять людям всю ситуацію, а не будуть заколисувати і розповідати про те, що 2-3 місяці, буквально ще піврочку, ніхто нікуди не йде і війна закінчиться. Ні, суспільство має бути свідомим тому, що в нас відбувається. Ну і наостанок ще я обіцяла вам розказати про так зване бронювання для деяких українців. Що це за бронювання? Нам, власне, пояснюють теж представники Збройних сил України. От, наприклад, начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України, полковник Роман Горбач, в коментарі якраз на цю тему він каже, що військовозобов'язаний, який має бронь від призову по мобілізації, усі документи, котрі це посвідчують і підтверджують, має носити їх з собою. І про їхньому пред'явленні вручення повістки не буде. Ця бронь, вона, по-перше, отримається на стратегічно важливих підприємствах в нашій країні. Ну, умовно, важко собі уявити, щоб енергетиків зараз призивали до лав Збройних сил України. В них роботи більш ніж достатньо. Це саме стосується оборонного комплексу і різних підприємств. Але і інші організації теж мають офіційну можливість отримати певну бронь на певну кількість людей, без яких вони розуміють, що ну просто не зможуть обійтися. І тоді держава розуміє, що цим людям, цим найманим працівникам жодних повісток не видаються, і на них держава не претендує, аби забрати до лав Збройних сил України. Тобто держава фактично надзвичайно справедливо вчиняє і йде назустріч як українцям, підприємцям, людям, які мають дуже специфічні професії. І це означає, що далеко не кожен потрапить до війська, але бути готовим боронити свою країну, звісно, має кожен. Я сподіваюся, що ми розібралися з вами із цими скандалами і що ви точно знаєте, що не треба бути частиною російського ІПСО, російської пропаганди, ширити її, гніватися на мобілізацію, що як це так, на когось претендують, треба захищати нашу країну, треба бути частиною фронту там, де ви є. Я на своєму інформаційному разом за вашою участю і підтримкою. І найголовніше – вірити. Вірити в Збройні Сили України, які зараз найкрутіші і наймогутніші. Ну, а Росії що лишається? Тільки розпускати про нас плітки. Ну, а ми, як пам'ятаємо з вами, якщо нам хтось плює в спину, то це означає, що ми щонайменше на один крок попереду. Тримаємося разом, бережіть Україну, бережіть себе. До зустрічі!